Разом хочемо подякувати Богові століття народження Карола Войтили. Відпливши з Троади, ми прибули прямим шляхом до Самотракії і наступного дня до Неаполя. Звідти до Филипп, міста, що є першою частиною Македонії. Хай пишаються своїм царєм, сини Сіону. Коли прийде утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то він засвідчить про мене. У визнанні віри серед багатьох правд ми визнаємо також правду про сопричастя святих. Інакше кажучи, ми визнаємо, що існує місце, де перебувають усі люди праведні, які пройшли своє життя, роблячи добро, виконуючи Божі заповіді та істини Євангелія. Ці праведники – це святі, які своїм життям відгукнулися на заклик Бога з книги Левит. Будьте святими, бо я святий. Це ті, які почули і прийняли дорогу блаженств, зобов'язалися служити правді, поступати чесно, пробачати кривди, любити не лише близьких, але і ворогів. Святі, ці люди відповідальні, які не розчарували Бога, вийшли навпроти проти ближніх, до кінця були вірними своєму покликанню, незважаючи на всі труднощі. Це ті, які не піддалися обманам і не пішли за фальшивими пророками. Такий образ святості без сумніву вписується святий Йоанн Павло ІІ, який не є святим з давніх часів, обкутаним легендами та побожними оповіданнями, але святим наших днів. Ми бачили його на власні очі, дехто з нас торкався його, ми чули його повчання, ми співчували йому після замаху на життя, ми приходили на зустрічі з ним у нашому місті, а коли надійшов час прощання та відходу додому Отця, ми були разом з ним всім серцем з розарієм в руках. Сьогодні, в соту річницю від дня народження святого Йоанна Павла ІІ, ми дивимося на дорогу його святості. Сьогодні, коли ми з вдячністю святкуємо ювілей його народження, ми складаємо Богові подяку за папу, якого подарувало нам Боже провидіння. За папу, який допоміг одновити обличчя нашої землі. Ми хотіли, щоб ця річниця стала великим святом, на якому мало відбутися освячення цього храму, який побудовано на знак вдячності за його життя, за відвідини Львова. Нам радість принесли, миття благає, щиро вітає, прийди, Христе, прийди. Своїм рук на честь і славу свого імені.
а також на благо нашого і всієї Його Святої Церкви. Всемогутній Боже, вітаючи пошану Твоїм святим, складаємо Тобі жертву звернення, звеличення та довірою Тебе просимо, щоб Ти нас беріг від злого внині. Це є тіло моє, котре за вас буде видане. Це велика тайна віри. Оголошуємо смертю Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя славою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. День Воскресіння Ти привітав учнів словами «Мир вам». Не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви і згідно з Твоєю волею благоволи обдарувати її миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Мир Господній нехай завжди буде з вами. І з Духом Твоїм. Передайте один одному знак миру. Отче Божий, що береш гріхи світу, змилуйся над нами. О Господи, святий, живи душі мої, завжди мене Тобі я дякую за мир і Дух Святий, що Ти упор. Що спонукала святого Йоанна Павла ІІ до напруженої праці для Твоєї церкви через Христа Господа нашого. В Біблії читаємо, Бог умножає наш дар. Дар слабий, малий, але якщо є серця, Бог його увеличив, умножив. Є знаком Божого проведіння, що Бог це чинить і це бачимо. Бачимо перед собою, бачимо під собою. Тут є знаком Бога, що його любові, що ця церква так в мірі матеріальним твориться. І за те, що сталося це можливим, дякуємо Богові, що отцу єпіскопу і всім благодійникам, які він також надихнув, що сталося, що наш храм так росте. Вчителю, що вказуєш святість як міру життя, молись за нас. Понтифіку Божого милосердя, молись за нас. Ранком ми відкрили виставку на площі міста Львова перед катедрою латинською, посвячено святому Івану Павлу ІІ. Тепер ми в цій святої месі дякували Богу за його святість, за
Його заступництво за нами, за нашою батьківщиною. Разом з вами дякуємо настоятелеві і всім парафіянам, які приготували нам цю урочистість. Отець і Син і Святий Дух. Ти